Через війну в країні діє тимчасова заборона на безкоштовну приватизацію земельних ділянок. Це вимушена міра, аби запобігти можливим зловживанням. Водночас Департамент урбаністики та архітектури Чернівецької міської ради продовжує приймати та опрацьовувати документи від охочих отримати землю. Наразі на зняття заборони та виділення ділянки вже очікують понад 900 чернівчан. Першочергово землю надаватимуть військовим та їх родинам. В заяві має бути зазначена площа, цільове призначення і, відповідно, додані графічні матеріали, на яких позначена ця земельна ділянка. Після цього це питання має розглянути сесія Чернівецької міської ради. І якщо вона відповідає містобудівній документації і всього решту, то надається дозвіл на складання проєкту землеустрою. Після цього, після рішення, людина розробляє проєкт землеустрою, реєструється земельна ділянка в Державному земельному кадастрі, присвоюється кадастровий номер і необхідне друге рішення про затвердження цієї документації. І одночасно після затвердження документації передається безоплатно у власність ця земельна ділянка.